де один розкаже, покаже і допоможе. У прямому ефірі «Велика гра». Добрий вечір і дякую, що ви з нами. Проаналізуємо документ, який у другій половині 2021-го викликав чи не найбільше спротиву і суперечок у Верховній Раді. Верховна Рада проголосувала у другому читанні та в цілому за внесення змін до Податкового кодексу задля забезпечення збалансованості бюджетних надходжень. На етапі першого читання законопроект називали антиолігархічним, хоча положення документа передбачали збільшення зборів із малого та середнього бізнесу, фермерських господарств, власників нерухомості. До другого читання законопроект уже називали ресурсним і пояснювали, що його ухвалення потрібне для збалансування бюджету. До останнього були сумніви, а в багатьох сподівання, що голосів на підтримку проєкту в сесійній залі не знайдеться. Адже окрім передбаченого забезпечення справедливого оподаткування бізнесу з видобування корисних копалин і прогресивних екологічних батогів, він містив низку суперечливих положень. Зокрема, щодо розширення повноважень податківців, дозвіл стягувати податкові борги з платників без судових рішень, оподаткування житлового будівництва і дрібних селянських господарств, позбавлення податкових пільг, частини середнього агробізнесу. Деякі з них до остаточної редакції документа не потрапили, деякі залишились. За закон проголосували 255 депутатів, зокрема 210 від «Слуги народу». Решту потрібних голосів дали «За майбутнє», «Довіра» та «Позафракційні». Партія «Батьківщина» не підтримала законопроект. Чому – в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу «Д1» розповів народний депутат Вадим Івченко. «Батьківщина не голосувала за цей законопроект. Лідер Тимошенко жорстко виступала з трибуни Верховної Ради і говорила про те, що Федерація роботодавців проти, Європейська бізнес-асоціація проти, Американська торгова палата проти, промисловці проти, рух Сейфоп проти, і нормальні люди, селяни, асоціація фермерів проти. І селяни теж, в принципі, як люди, вони проти, оскільки додаткове податкове зобов'язання на тих, хто не реєструється як підприємець, на тих, хто фактично працює по закону як самозайнятий, ну це такий, знаєте, велика недосвідчена дія певних людей, які не розуміються, що таке аграрний сектор і які форми господарювання взагалі існують в аграрному секторі. Цей законопроект буде оподатковувати саме селян, які мають особисті селянські господарства, які мають городи за межами населених пунктів. Це люди, які працюють по закону про особисте селянське господарство, їм держава не сплачує пенсії, вони фактично використовують землю, щоб нагодувати себе і свої родини, а надлишки фактично продають продукцію на базарі. Хочу сказати, що приблизно 50% всієї продукції в Україні – яєць, молока, м'яса – саме вирощуються в особистих селянських господарствах. І на сьогоднішній день держава, щоб запропонувати їм якісь стимули для розвитку, вона оподаткувала кожен гектар землі, який використовує селянин за межами населеного пункту. Це приблизно буде мінімальне податкове зобов'язання. Якщо ти продаєш надлишки продукції більше 6 тисяч гривень на місяць, ти маєш сплачувати податкове зобов'язання. Плюс ти маєш сплачувати за землю. Таким чином антиолігархічний закон перетворився в антиселянський закон. Це особисте селянське господарство. Це не тіньовий сектор. Так, використовують, скажімо так, деякі ділки, це в тіньових схемах, скажімо так, але це є особисті селянські господарства. Вони не сплачують податки, тому що вони годують свої сім'ї. Це самозайняті люди. Давайте будемо відрізняти, будь ласка, бізнес, який формалізований, який зареєстрований згідно господарського кодексу, і самозайняті, які ніде не реєструються. Скажіть, будь ласка, а якщо в селі ви приходите десь стригтися, що ця людина, яка вас стриже, вона має сплачувати тепер податки за те, що вас постригла? Чи ви будете сплачувати податки за те, що ви отримали послугу? Ну, там, ПДВ і так далі, і так далі. Зрозумійте, це самозайняті люди. Тому вони зовсім по іншому законодавству працюють. І якщо ми говоримо про вивід з тіні, так, можливо, але потрібно іншими способами було боротися саме з тіньовиками. А ми почали боротися 5,5 мільйонів гектарів, це 4 мільйони людей. Ми почали боротися саме з ними. Ми почали боротися з самозайнятими людьми, яким держава не дає пенсію. Щоб ми знали, якщо ми сплачуємо податки, то, напевно ж, держава має дати нам пенсію. Це солідарна система. А тут держава їм не запропонувала навіть пенсії. Я думаю, що селяни будуть поступово відмовлятися від землі.
Ця земля буде переходити в оренду. Ну, ми розуміємо, що в оренду не фермерам, а великим холдингам, тому що вони можуть дати більше орендну плату. Буде зникати половина тієї продукції, поступова частина тієї продукції, яка вироблялася в особистих селянських господарствах. Якщо вона не буде заміщатися, ця продукція, скажімо, внутрішнім товаровиробником, вона буде імпортуватися. Тобто поступово ми будемо імпортувати картоплю. 98% картоплі у нас виробляється саме в особистих селянських господарствах. Тобто на сьогоднішній день ми вже почали імпортувати картоплю. Вибачте, будь ласка, якщо частина землі просто буде віддана в оренду, то ми будемо все більше і більше тієї ж картоплі імпортувати. Це безглузде, просто аграрна політика і ставлення до українського села. Це ми говоримо про відновлення українського села, а таким чином ми робимо так, щоб ці селяни відмовлялися від землі, а якщо у селянина не буде землі, не буде школи, не буде, скажімо, місць, де вони можуть працевлаштувати дітей, вони будуть просто, ну, діти будуть виїжджати, а селяни просто будуть, ну, поступово зникати з українських сил. Депутати узгодили механізм ідентифікації платника податку за землю та підтримали зменшення з 2 гектарів до 50 соток мінімального земельного наділу, необхідного для реєстрації сімейного фермерського господарства. Саме довкола останнього положення точаться найпалкіші дискусії. Адже йдеться про палицю з двома кінцями. З одного боку, процедуру створення дрібних фермерських господарств максимально полегшено. А з іншого, це передбачає посилення податкового навантаження на селян-одноосібників. Оскільки той, хто хазяйнує більш ніж на пів гектара землі, автоматично змушений буде платити податок. Апріорі вважатиметься, що він вирощує аграрну продукцію не лише для власних потреб, а й на продаж. Тему продовжать наші власні кореспонденти у Києві. Загалом в Україні 60,3 мільйона гектарів землі. З них понад 70% сільськогосподарського призначення. За даними Державної податкової служби, близько 8 мільйонів гектарів обробляється без сплати жодної копійки податків. Експерти оцінюють збитки держави в понад 20 мільярдів гривень на рік. Мета нового закону – вивести фермерську галузь з тіні. Для, скажімо так, тих, хто працює офіційно, хто сплачує податки, хто забезпечує робочі місця, він якимось чином не буде входити, тому що вони як платили, так і будуть платити. Більшою мірою він торкатиметься тих людей, які, працюючи на землі, обробляючи там сотні гектарів, не сплачували жодної копійки, тобто обробляли це фактично в тіні. Новим законом передбачено введення так званого мінімального податкового навантаження. Це не новий і не додатковий податок. Це мінімальна сума зборів, які повинні будуть сплачувати сільгоспвиробники з розрахунку на гектар землі. Протягом перших 2 років дії закону цей податок становитиме 4% від нормативно-грошової оцінки землі. З 2025 року – 5%. У середньому це близько 1200-1500 гривень за гектар. Це доходи територіальних громад. Тобто, центральний бюджет на них не зазіхає. Це питання суто ваше на місці. Відповідно, якщо там виникають питання, що хтось незаможний, хтось там, не знаю, нереально не обробляє цю землю і решта, територіальна громада через свою раду цілком може надати відповідні знижки, пільги, все що завгодно, або просто повернути суму податку в якості соціальної допомоги. Він не торкатиметься земель, які стосуються там присадибних господарств, ділянок, а він стосується лише земель, які знаходяться за межами населеного пункту. Більше того, оподатковуватиметься, якщо дохід з гектара сягатиме протягом року більше 70 тисяч гривень. Тобто, самі розумієте, тут вже не йдеться мова про дідусів чи бабусь, які вирощують огірочки чи помідори. У Союзі українського селянства застерігають, благими намірами вимощена стежка до знищення дрібного фермерства. А таких понад 300 тисяч власників земельних паїв, що власними силами обробляють свою землю. За їх розрахунками, тепер фермерам з кожного гектару треба буде сплачувати більше 10 тисяч гривень податків. Натомість тіньова діяльність так і залишиться поза законом, адже існують такі види сільськогосподарських земель, як невитребувані паї – державні землі, де й далі пануватиме хаос. Вони не зможуть платити в середньому 1500 гектара з гектара гривень, плюс 18% ПДФО, яке буде братись розрахунково з тої продукції, яку вони виробляють. Беріть по 5 тонн пшениці з гектара, це виходить 15 тонн. 15 тонн пшениці по 9 тисяч, ну це так орієнтовано, виходить 145 тисяч.
От тепер з цієї суми 145 тисяч 18% треба сплатити. От і виходить більше 20 тисяч треба заплатити. А плюс за 3 гектари треба 4,5 тисяч. Біля 30 тисяч з 3 гектарів. У законопроєкті 5600 зашиті дуже небезпечні норми для всіх категорій бізнесу, наголошує екс-прем'єр-міністр, екс-міністр економіки України, президент Української спілки промисловців та підприємців, голова Національної тристоронньої соціально-економічної ради Анатолій Кінах. Жодна держава собі не дозволяє в цих умовах підвищувати фіскальний тиск на бізнес, на платників податків. Навпаки, формують більш сприятливі умови. І те, що відбувається в Україні, нас дуже турбує. Бо, на жаль, по-перше, у нас немає комплексних заходів. Ми в черговий раз затвердили державний бюджет без програми діяльності Кабінету міністрів. Це взагалі нонсенс. Як можна затверджувати головний фінансовий закон держави, не маючи пріоритетів? Там, де необхідно сформувати ресурси, створити умови, які результати повинні бути досягнуті. І славнозвісний закон 5600, який сьогодні вже направлений на підпис президенту України, по суті, протирічить от цьому досвіду, який ми бачимо, моніторимо практично в всьому світі і не тільки в Європі. Законопроєкт 5600, на наш погляд, буде тільки підсилювати соціально-економічну кризу і в тому числі формувати умови збільшення тіньової економіки. Ну, як приклад для наших виробників в агросекторі. Ну, як можна було б в цій ситуації, коли навпаки необхідно боротися за умови самозайнятості людей, вводити такий принцип, як мінімальне податкове зобов'язання, коли ти повинен сплатити податок незалежно від результатів своєї діяльності. Це абсолютно неприпустимо. Чи, наприклад, зменшення площі з 2 гектарів до 0,5 гектарів, де був сформований сприятливий податковий клімат. Тим більше, що аналізуючи от частині агропродукції, аграрного виробництва, бачимо, що це все спрямовано в першу чергу на дрібних виробників, на підприємців фізичних осіб, на малих фермерів, а крупні агрохолдинги практично як працювали, так і працюють. І я би дуже не хотів займатися конспірологією, але ми бачимо, що от ці жорсткі умови, які сформовані в 5600 по відношенню до дрібних агровиробників, спрямовані на те, щоб люди як можна скоріше продавали свою землю, не чекаючи, коли будуть зростати ціни, там, коли буде сформований більш ефективний і прозорий земельний ринок. Тобто це дуже негативно, ще раз підкреслюю, вплине на всі напрямки, починаючи з зайнятості, подальшого масштабу бідності і, на жаль, як уже інтегральний показник, ще більших масштабів трудової еміграції з України. От останні розрахунки, я оперую тільки офіційною статистикою, показали, що по зрівнянню з доковідним періодом десь на 11-12% збільшилася чисельність людей, які хочуть виїхати працювати за кордон. Це абсолютно неприпустимо. Це величезні втрати для нашої держави. Навпаки, необхідно створити умови, щоб люди мали можливість формувати засоби існування на своїй рідній українській землі. Ми вважаємо, що законопроєкт, він ще не підписаний, 5600, він абсолютно неприпустимий. Треба боротися, безумовно, з ухиленням від сплати податків. Необхідно зменшувати обсяг тіньової економіки, але це необхідно робити зовсім іншими методами. Починаючи з збільшення довіри суб'єктів господарювання платників податків до влади і до держави, формувати прозорі правила гри, однозначно формувати якісну прозору судову гілку влади, в тому числі чітко діяти там, де є умови нерівноправної конкуренції, монопольне становище на ринку, рейдерські захоплення. Тобто бізнес повинен відчувати себе захищеним і, як кажуть в розвинутих країнах, формувати такі умови, коли працювати по закону вигідно, а не навпаки заганяти економіку ще в більш масштаб тіні, від чого будуть страждати всі, включаючи наші громадяни і економіка в цілому. Ми надіслали всі ці пропозиції
маємо надію, що президент України на етапі підписання розгляде, бо це не тільки наша позиція, про це кажуть практично всі експерти об'єднання, і промисловців, і підприємців, роботодавців, наші колеги з Європейської асоціації, Американської торговельної палати. Ми тут якраз, це буває, до речі, не часто, єдині в своїх висновках. Законопроєкт 5600 не повинен підписуватися в тому змісті, який він проголосований Верховною Радою. Необхідно накладати вето і суттєво його доопрацьовувати. Цей механізм мінімального податку зобов'язання буде тільки погіршувати фінансовий стан і створювати величезну купу проблем для особливо малого бізнесу, а це знову ж втрата трудового потенціалу, бо люди будуть виїжджати працювати за кордон, це знову ж збільшення тіньового сектору економіки, щоб якимось чином врятувати своє виробництво. Тобто це абсолютно не своєчасно, не підкріплено техніко-економічними розрахунками і не прогнозовані наслідки. І цю норму однозначно не хід скасовувати. Я маю на увазі мінімальні податки зобов'язані. Це також є в наших вимогах і наших аргументах, які ми надіслали інститутам влади. До прямого ефіру «Великої гри» приєднується економічний експерт, експерт на громадських засадах Ради з питань розвитку малого підприємництва при президентові України Віктор Жих. Добрий вечір, пане Добрий Вікторе. Вечір. Дякую, що ви знайшли можливість взяти участь в ефірі. Так. Зміни до податкового кодексу, які вносить нещодавно ухвалений законопроект 5600, збільшують податкове навантаження на селян. Чи можна це назвати закручуванням гайок? І коли саме почне діяти нове оподаткування? Ну, якщо цей закон буде підписаний президентом, а я думаю, що, на жаль, він буде підписаний президентом, бо, як показує мій досвід, всі закони, які готують комітетом, який очолює пан Даніїл Гетманцев, президентом підписуються, незалежно від того, добрі вони чи погані. Так от, ті навантаження, які безпосередньо на власників землі, будуть починати працювати з 23-го року. Тобто, фактично, починаючи з 23-го року, буде нараховуватись ті податкові зобов'язання, про які говорили депутати, експерти, за 2022 рік. Тобто, вони будуть нараховуватись за рік, що минув. Тому фактично на бюджет 2022 року ці сплати ніяким чином не вплинуть. І в бюджеті 2022 року вони навіть ніяким чином не зазначені, бо їх не буде. Вони хочуть починати збирати ці гроші з 2023 року. Завдяки нововведенням, про яку суму йдеться, як бюджет збагатиться? Ну, тут дуже важко з розрахунками, якщо чесно, але якщо виходити з того, що в нашій країні взагалі приблизно 50 мільйонів гектарів ораних земель, і з них десь 10 мільйонів – це державні землі, приблизно 20 мільйонів – це землі, які вже зараз знаходяться тим чи іншим чином у земельних банках крупних холдингів, агрохолдингів, то фактично максимум, про що може йде мова, це приблизно 20 мільйонів гектарів. Ну, якщо 20 мільйонів гектарів землі. Якщо з 20 мільйонів гектарів десь приблизно по 1300 там гривень з гектару, 1200-1300 гривень з гектару. Ну, це виходячи з оцінки землі, вона різна. Вона різна в різних регіонах, ну, приблизно, скажімо, там 1200-1300. То на 20 мільйонів, то ми маємо десь приблизно 25 мільярдів гривень. Хоча озвучується до 30 мільярдів. Так, 25 до 30 мільярдів гривень – це те, що вони хочуть отримувати. Я хочу просто порівняти. На бюджет 2022 року доходна частина закладена у розмірі 1 трильйон 322 мільярди гривень. Тобто 1 трильйон 322 з одного боку і максимум 30 мільярдів, хоча я не вірю в ці 30 мільярдів, ну максимум 30 мільярдів з іншого боку. Ну, ми цей закон, який вже не законопроект, вже майже закон, має назву заходи щодо збалансування бюджетних надходжень. Ми так зараз уявили терези. От як оці навіть 30 мільярдів можуть збалансувати надходження, які повинні бути у розмірі мільярд, там,
1 трильйон 322 мільярда. Тобто це взагалі неспівпідставні суми. Тому, на мою думку, тут головна мета зовсім не в фіскальна. Навіть у тих питаннях, там взагалі дуже багато в цьому законі. Дуже багато. І дуже це багато. Треба декілька програм, декілька ефірів проводити. Ну так, там принаймні 4 уваги, чи 5. Та... От. Але, на мою думку, головна мета прийняття цього закону зовсім інша. Це системний наступ, на жаль, діючої влади, в першу чергу, комітету, який очолює Даніїл Гетманцев, проти малого бізнесу, самозайнятих осіб. І це ми маємо у всіх напрямках. Я ще з вересня 2019 року почав боротьбу проти законів 128-129, які фіскалізували ФОПів, що працюють на спрощеній системі. А я хочу наголосити, що в нас є те, про що мало хто знає. Четверта група спрощеної системи оподаткування, яка якраз стосується, була запроваджена безпосередньо для сільськогосподарських виробників. І вони теж фіскалізуються. І, тобто фіскалізуються з одного боку, обкладаються оцим мінімальним податком. Ну, змінюється повністю правила гри в агробізнесі. Це не це просто зміна правил гри. Це фактично спонукання людей, власників невеличких, відносно невеличких земельних ділянок, продавати їх по новому закону, що був прийнятий, продавати їх агрохолдингам. Тому що дрібні підприємці, фермери навряд чи куплять ці землі, так? Це дуже сумнівно. Скоріше за все, це будуть великі підприємства. Ну, частково можуть більш-менш, скажімо, середні фермери, вони можуть теж збільшувати свої земельні наділи чи земельні банки, скажімо, будемо говорити так. Але чи зможуть вони вкласти стільки грошей, скільки може вкласти, наприклад, інвестиційний фонд Dragon Capital? Я впевнений, що в них нема стільки грошей, скільки має фонд Томаша Фіали. Тому тут 100% конкурентні можливості великого бізнесу, великих агрохолдингів не йдуть ніяке порівняння з тим, що може малий чи середній навіть фермер мати. Давайте заземлимо нашу розмову дещо, так, і на конкретні положення. От щодо власників земельних ділянок, ділянки розташовані за межами населених пунктів, ухвалений закон запроваджує мінімальне податкове зобов'язання. Тобто городи та присадибні ділянки, ділянки у дачних та садових кооперативах, вони зараз під новий закон не підпадають. Але, будь ласка, давайте ми зараз, які суми оподаткування і як збільшилась там територія цих паїв і гектарів? Ну, я хочу сказати, що спочатку до першого читання цього закону планувалося обкладання цим податком і тих земельних ділянок, які знаходяться у садових кооперативах, цидачних кооперативах і навіть на території населених пунктів. Потім вони це прибрали. От. Але залишилося дуже багато тих земельних ділянок, які знаходяться поза межами. І ще одне, про що не говорили сьогодні ще. Вони ж не лише вводять це мінімальне оподаткування, вони вводять ще одну норму. Це так званий обсяг продажу сільськогосподарської продукції, яка вироблена безпосередньо чи фермером, чи самозайнятою особою. І якщо вона складає більш ніж 12 мінімальних заробітних плат за рік, то ця людина повинна на цю суму сплачувати податок з фізичних осіб, це зараз 18%, та військовий збір у розмірі 1,5%, тобто 19,5%. Суми, якщо це вийшли на суму мінімальної заробітної плати. Причому в законі ніяким чином не описано, як це можна вирахувати. Так. Хто буде перевіряти? Чи вони знову візьмуть там на роботу якісь там 20 тисяч податківців, які будуть бігати за бабусею, що торгують картоплею, скажімо, на озерці, і вираховувати, а скільки ж вона продала? А не дай Боже, вона продала більше, ніж там сьогодні 6,5 тисяч мінімальна заробітна плата. А вести цю документацію?
як таким людям, так? І ще... А з документацією тут взагалі нічого не зрозуміло, бо вони не повинні вести якийсь облік своєї діяльності. Тобто, виходячи з цього, тут я впевнений, що підключиться наш любий Мінфін, з яким ми теж маємо дуже великий досвід працювати саме у раді, в рамках Ради при Президенті, от, який каже, що облік повинен бути всього, всюди. Всюди повинен бути облік. І вони розроблять, а в цьому немає жодного сумніву, вони розроблять у наступному році цей порядок, який визначає облік, який повинен бути вести оці люди самозайняті, які займаються сільськогосподарським виробництвом невеличким своїм на присадовій ділянці. От. І треба буде вести, тобто Мінфін все це зробить. Тобто благими намірами вимощена дорога до фермерського занепаду, до знищення дрібного фермерства. А я не бачу. А таких наразі у нас 300 тисяч власників земельних ділянок в Україні. Я не бачу тут жодних благих намірів. Тут дуже конкретні наміри. Наміри знищити оце мале виробництво, це самозайняте населення. Бо, на жаль, взагалі ту позицію, яку всі ці майже 2,5 роки проводять саме економічний блок уряду, а фактично їм керує теж Даніїл Гетманцев, який очолює комітет з податків у Верховній Раді, це все проводиться для знищення малого бізнесу та самозайнятості. Спочатку у торгівлі, потім у виробництві, зараз дійшли вже до сільського господарства. Відтепер кожному фермеру з гектару землі треба сплачувати більш ніж 10 тисяч гривень. Як наразі? Яке зараз оподаткування? Зараз є декілька способів оподаткування. Хоча з 1 січня воно теж змінюється вже, є четверта група спрощеної системи оподаткування. На цій групі людина сплачує, виходячи з того, яке вона веде тип господарства, чи то вирощування городини, чи то, скажімо, якісь інші, чи садові культури, чи щось інше. Виходячи з цього, є коефіцієнти, які фактично теж прив'язані до нормативної оцінки землі. Але це єдиний податок, це все, що людина сплачує. Він не повинен туди, вона не повинні сплачувати податок на землю, вони не повинні сплачувати інші податки. Це та система, яка працювала в рамках спрощеної системи оподаткування. До речі, мінімальне податкове зобов'язання. Це що? Розтлумачте, будь ласка. Законодавець каже, що якщо людина, фермер, скажімо, зареєстрований як фізична особа-підприємець, яка займається сільськогосподарською діяльністю, тобто має відповідні КВЕДи при реєстрації, вона сплачує податок на землю. Вона сплачує, якщо в нього є оформлені, чи в неї оформлені наймані працівники, вона повинна сплачувати податок на доходи та єдиний соціальний внесок на цих найманих працівників, всіх заробітної плати, і не менш, ніж у розмірі мінімальної заробітної плати. І якщо це все у сукупності складає менше, ніж отой норматив мінімальний, який вони проводять на гектар землі, тобто 4 у 23-му, 24-му, з 25-го, починаючи 5% від оцієї нормативної вартості. Причому я хочу теж сказати, що нормативна вартість – це не реальна вартість. Це якась розрахункова вартість, яка може зовсім не відповідати реальної. І сьогодні вона така, завтра вони перерахують, скажуть, ні, вона зросла в 10 разів. І це не фіксується, так? Це розрахунковий параметр, який не перевіряється реальним ринком. І тут може бути що завгодно. Тобто, якщо мета, а я впевнений, що вона саме в цьому, змусити людей продавати великим агрохолдингам свої паї, тобто не фіскальна. Коли ми говоримо про те, що бюджет щось отримує, то тут мета бюджету взагалі, вона відсутня.
Ніхто не думає тут про бюджет, тут думають зовсім про інше. Тут думають про лобіювання інтересів великих компаній, великого бізнесу. Виключно. Хоча називався від початку це балансування антиолігархічний закон. Ми про це поговоримо згодом. Зараз додам трішки інформації. Депутати узгодили механізм ідентифікації платника податку за землю та підтримали зменшення з 2 гектарів до 50 соток мінімального земельного наділу, необхідного для реєстрації сімейного фермерського господарства. Відтепер при необхідності сплатити 1500 гривень з кожного гектара подальше отримання такої землі буде невигідним. Власник задумав про продаж. Хто купить землю? Такий же дрібний фермер, який буде обтяжений податками? Сумнівно. Скоріше, це будуть великі агрохолдинги. По суті, це руйнування. Так, системи дрібних господарств і фермерств, самозайнятості в селах. Нові правила гри несприятливі для аграріїв. Це провокує подорожчання сільськогосподарської продукції. Чи не так? І що в першу чергу? Ціники яких продуктів харчування злетять в першу чергу? Ну, в першу чергу, на мою думку, будуть зростати ціни городини, тобто тої овочів, фруктів, які вирощуються на відносно невеличких ділянках, але все ж таки це, скажімо так, маленьке фермерство. Воно в нас дуже поширене. Може, в нашому регіоні дещо менше, але, скажімо, у західних регіонах там дуже багато невеличких фермерських господарств, які працюють. Вони вирощують городину, вони вирощують ягідну продукцію, вони вирощують якісь навіть такі екзотичні культури, які раніше не вирощувались в наших широтах взагалі. Але зараз вони вирощують цю продукцію. І ця продукція в першу чергу буде дорожчати, тому що виробників стане менше, конкуренції стане менше. Ми всі бачили ситуацію, яка склалася навесні 20-го року, коли ввели локдаун, коли позакривали ринки. Тобто люди мали городин, вони виростили, в них була ота картопля, була ота цибуля, було все це, але вони не могли цього продати, бо були закриті всі ринки. Фактично, ми мали вже цю ситуацію, ми вже бачили. Карантин, і що так, тоді було? Ні, свої корективи. Так, в всіх супермаркетах зросли ціни, в першу чергу, на городину. І тому тут буде ще. Це буде теж саме. Тобто експеримент вже пройшов. Позначити на гаманцях простих українців. До нашої розмови приєднується почесний академік НАН, доктор історичних наук, радник міністра МВС 2015 до 2021 року Михайло Апостол. Почуємо думку пана Михайла. Ми знаємо, від 17 до 20 року громадам було передано 3 мільйони гектарів землі, які знаходилися поза межами, і вони стали вже в межах. І, в принципі, громади, я не чув, щоб одержали хоча б додатково якусь копійку. В принципі, гарна ініціатива, але вона не доведена до, як завжди, до логічного закінчення, і ми отримуємо, знаєте, дирку від бублика. Сказати, що дійсно, завдяки прийняттю цьому закону бюджет, як місцевих громад, так і державний бюджет отримає 30-50 мільярдів гривень, щорічно буде отримувати. Я не можу цього сказати, хоч займаюся питанням земельних відносин уже дуже довго, як практик, як народний депутат, як науковець. Тому що все це, поки що я бачу тільки слова. Це такий буде, знаєте, мій вступ. Слова, але без розрахунків. Що означає цей закон і для кого він більше направлений? Хто буде платити ці податки? Звичайно, це додаткових податкового завантаження не отримують великі землевласники, латифундисти і олігархи. Чому? Тому що вони не є власниками земельних ділянок. Власниками земельних ділянок є селяни, колишні працівники колгоспів, на сьогоднішній день це пенсіонери далеко пенсійного віку, які отримували свої сертифікати десь 25 років тому назад. І, в принципі, вони є власники земельних паїв, а також присадибних ділянок. Сказати, що молодь має, це дуже ці земельні паї, земельні ділянки, в принципі, я не можу сказати. Їх надзвичайно мала кількість, тому що, як виявилося, землі для молодих фермерів, для молоді в крайні 10 років немає, вона в надійних руках, які, в принципі, з тих рук практично неможливо вирвати.
Хто буде платити? Звичайно, ці ж власники земельних ділянок. Навантаження буде на них. Оподатковуватися будуть всі особисто селянські господарства за вироблену, вирощену, перероблену і спожиту продукцію вартістю більше 72 тисячі в цьому році і 78 тисяч, це 12 мінімальних зарплат, в наступному році. В принципі, і це ще не все. Я не уявляю собі, як ця жінка чи чоловік, цей селянин має в кінці року здати декларацію, здати розрахунки, здати повністю заповнити цю декларацію з надзвичайно великою кількістю реквізитів і вирахувати свій дохід і вирахувати своє податкове навантаження, щоб заплатити 18% від вирощеної продукції більше 70 на суму більше 72 тисячі карбованців. Ось така сьогодні ситуація. Разом з цим є багато питань. Сказати, що цей закон зовсім не потрібен, я не можу цього сказати, тому що на сьогоднішній день біля 10 мільйонів гектарів землі, а це площа більша країни Болгарії, десь використовується, ніхто за них практично нічого не платить. Це державні землі, які знаходяться в постійному користуванні всіх державних підприємств, структур, міністерств і так далі. Коли в час, коли землі розпайовувалися, більше 10 мільйонів гектарів землі було передано в постійне користування цим державним структурам. Як вони будуть оподатковуватися, коли ці землі використовуються не за призначенням? Хто це буде встановлювати? Хто це буде контролювати і відповідати? На сьогоднішній день теж не зрозуміло. Хто буде платити за землі, які сьогодні, це 1,5 мільйона гектарів землі, які сьогодні не переоформили на спадщину, адже теж не зрозуміло. Така на сьогодні ситуація. В принципі, сказати, що втішна для власників земельних паїв. Я не думаю, що це втішна. Але разом з тим, якщо вдасться виявити ці велику частину землі, яка використовується, яка сьогодні не за призначенням, яка десь використовується в ціні, це тільки буде честь і хвала. Ну, я не бачу поки на сьогоднішній день механізму. Пане Вікторе, можете прокоментувати? Ну, що я можу тут прокоментувати? На мою думку, те, що стосується 10 мільйонів гектарів так званих державних земель, я теж про них говорив, і це дуже правильно, бо реально ці землі використовуються. Але як вони використовуються? Вони використовуються в чорну. Дійсно, ніхто нічого там не сплачує, ніхто нічого там ніяким чином не фігурує, але фактично все ж таки більшість з них використовується тим чи іншим чином. От. На мою думку, все ж таки, найкращий спосіб – це те, що було закладено у 17-му, якщо я не помиляюсь, році, коли була зроблена четверта група спрощеної системи оподаткування обліку і звітності спеціально для тих, хто займається сільськогосподарським виробництвом. Тобто розширення саме цього підходу, підходу спрощеної, закладеної в спрощеній системі, є тим, на мою думку, шляхом, який дозволить розвивати маленьке і навіть, можливо, ну, середнє – ні, а все ж таки маленьке фермерське господарство та самозайняте населення. І держава теж буде отримувати гроші, бо гроші з єдиного податку 100% йдуть саме у місцевий бюджет. І це стосується всіх спрощенців, чим би вони не займалися, і тими, хто працює на четвертій групі теж. Тобто це безпосередньо гроші до місцевої громади. Це якраз ви говорите про ті очікувані плюси, так, які може дати оподаткування? Тобто ми говорили про ймовірні мінуси? Я говорю про те, що яким шляхом повинна йти розвиток та оподаткування законодавче тих, хто працює на землі. На жаль, у цьому законі це не закладено. На жаль, у цьому законі, на мою думку, все, що стосується безпосередньо сільськогосподарського виробництва, зроблено дуже погано. Там ще є декілька моментів, про які майже не говорять. Наприклад, ті, хто займається вирощуванням птиці, їм забороняється з 22-го року використовувати спрощену систему оподаткування обліку і звітності. І у той же час таким виробникам, якщо вони зареєстровані як фізичні особи, чи як фізичні особи, юридичні особи, чи
як фізичні особи, підприємці на загальній системі, на 3 роки дається льгота по податку на доходи, на прибуток. Тобто ситуація саме у тому напрямку, щоб люди відмовлялись від маленьких земельних наділів і щоб все це переходило до... Тобто по землі, на мою думку, там взагалі нема позитиву. От, знаєте, ми ще не торкнулися такої важливої теми, от жодна податкова реформа не обходиться без розширення повноважень податківців. І зараз дозволено буде стягувати податки з боржників без судових рішень. До чого це може призвести? Ну, на жаль, наша податкова система і особливо теж ті питання, які пов'язані з перевірками, вони дають дуже багато можливостей для корупційних дій. Тут теж корупційні дії були спочатку у першій версії цього закону, на перше читання, коли він був подан. Там податкова мала це право майже з першого дня після того, як вони виписали такий протокол на підставі перевірки якоїсь читок. Зараз у тій кінцевій версії, яка була проголосована, це було змінено. І лише після 90-го дня вони можуть це робити. Тобто, якщо 90 днів, це дається для того, щоб можна було оскаржити, щоб можна було чи в судовому порядку, чи в іншому адміністративному порядку оскаржити рішення про списання боргів. Бо ми, на жаль, знаємо, що наші податківці можуть нараховувати ті борги, яких реально нема, чи вони вважають, що вони є, хоча дуже часто потім суд вважає, що чого нема. Як до податкових нововведень ставляться представники бізнесу, як вони сприйняли? Ну, представники бізнесу дуже погано віднеслись до цих нововведень, бо вони не побачили там жодного позитиву. А кажуть, що не будуть чіпати ті як механізми, які були запроваджені під час коронавірусу? І без змін залишаться норми щодо підтримки населення та бізнесу, зокрема, там кредитування таке? Ну, це залишається, можна сказати, що це якийсь плюс невеличкий. Але, скажімо, якщо ми відійдемо від питання, пов'язаних з сільськогосподарським виробництвом, то головне, і з чого очікують у вже бюджеті 2022 року зростання податкових надходжень так приблизно на 20 мільярдів гривень, це те, що відміняється льгота на можливість використання юридичними особами, підприємствами збитків минулих періодів для зменшення своїх податкових зобов'язань у наступних періодах. Тобто, якщо до прийняття цього закону підприємство, яке мало збитки, могло у наступному році не сплачувати податок з прибутку, якщо поки вони не відіб'ють, скажімо так, свої збитки, то зараз вони можуть це робити лише у розмірі 50%. І бюджет очікує, ну, фінансові органи, Мінфін, очікує, що за рахунок цього зросте надходження податку на прибуток. Але реально зросте чи ні – невідомо. От. Що можна сказати за позитив? Ну, я вважаю, що позитивом можна вважати все ж таки те, що було якби у назві такий неофіційний, тобто ресурсний, бо дійсно змінювався підхід до розрахунку рентної плати за видобичу копали. Так, і те, що паспорти, це так, і те, як декларувався, правильно? Так, цей законопроєкт? Так. От, але у 2022 році залізної руди очікується десь приблизно зростання на 250 мільйонів гривень. Але я навіть не впевнений, що це буде, бо в нас було стрімке зростання цін на залізну руду, починаючи з 4-го кварталу 2020 року. А зараз ціни почали знову знижуватись. Цей законопроєкт, от як ми з вами вже говорили, так, має антиолігархічну оболонку. Однак, загалом варто розуміти, що необхідно не боротися не з галузями, у яких залучені люди, які можуть втратити роботу. Звісно. Ну, от у цьому законі проведення індексації деяких податків. В першу чергу, це екологічний податок. Ну, такі, кажуть, екологічні батоги, так, які... Так.
сприятимуть покращенню? З одного боку, це дійсно реально потрібно, бо в першу чергу ми маємо дуже погані викиди в атмосфері. Особливо це викиди, які йдуть у водойоми. І по цьому питанню це теж... Ну, це є той плюс. Це є плюс, так. Це є плюс. Але як воно буде працювати в реалії? Ми цього не знаємо. Поживемо, побачимо. От, і ото поживемо, побачимо. Бо інакше ж ми не зможемо зрозуміти, чи був той плюс, чи не було того плюсу. Також, і ви, певно, зі мною погодитеся, багато запитань до ресурсної частини законопроєкту, заради якої свого часу, як то кажуть, і город городили. Скажімо, експерти дійшли висновку, що у зв'язку зі зміною ситуації на світових сировинних ринках рентна плата для великих промислово-фінансових груп може не зрости, як очікувалося, а навпаки – зменшитися. Чому, розкаже Олександр Хмелевський, незалежний експерт, кандидат економічних наук. Річ тим, що цей закон передбачав дуже широкі зміни до податкового кодексу. І ресурсна частина – це було тільки один момент. Ну, на ньому чомусь всі загострили свою увагу. І тому його називали ресурсним. І дійсно, формула перерахунку ренти за залізну руду була складена таким чином, що в разі, якщо ціна на залізну руду на китайській біржі зростає, то відповідно зростає розмір ренти. Якщо вона знижується, то рента знижується. І в результаті вийшла така ситуація, що зараз, наприклад, впала ціна на біржі, і відповідно рента в результаті вона зменшується порівняно з тим, що є в чинному законодавстві. І от зараз ситуація така, що щодо стеменного прийняли, який варіант поки що невідомо. Закон буде пізніше опублікований, і за моєю інформацією, яка не перевірена, звичайно, що відмовились голосувати якраз ці поправки стосовно ренти. Тому цілком імовірно, що все залишилось, як і було. До чого можуть призвести такі податкові новаторства, на вашу думку? На жаль, вони дуже негативні, тому що якраз я хотів звернути увагу, що збільшується оподаткування пересічних громадян, в першу чергу селян. Це мінімальні податкові зобов'язання на земельні ділянки, і в результаті селяни будуть змушені платити дуже великі кошти, десь від 1200 до 1500 гривень за кожний гектар, незалежно від того, чи обробляють вони його, чи не обробляють, здають в оренду. І для багатьох просто буде невигідно ні обробляти землю, ні здавати в оренду, тому що може виявити, що орендна плата не покриває цих витрат. Також зростають акцизи на алкоголь, на тютюн, і це теж відобразиться на всіх громадянах. Також закон містить інші моменти. Скажімо, згадується широко в пресі, що керівники підприємств, які мають податкові борги, їм буде заборонено виїзд за кордон. Також закон містить інші положення, зокрема, державним підприємствам забороняється самовільно, самостійно формувати резерви під можливі збитки. Це просто нонсенс, тому що є господарююча одиниця, в неї є прибуткова, збиткова діяльність. І вона, звичайно, повинна мати право самостійно вирішувати, які резерви формувати, які там збитки відносити. Ну, їх позбавили цього права, тому що влада хоче просто наповнити бюджет за всяку ціну. Тож, підсумовуючи нашу розмову, пане Вікторе, як ви оцінюєте загальний вплив закону 5600 на економіку України та суспільство? Ну, взагалом я можу його оцінити такою фразою. Гра народила мишеня. По-філософськи. Тобто, ну, що є. Тобто, для того, щоб проводити реформування, не треба було напхати в один законопроєкт дуже такі різні і спрямовані у різні боки якісь реформи.
погані, непогані, добрі, недобрі, все запхали в один закон. Навіщо це було робити? Тобто, в цілому це показує відсутність системного підходу до реформування економіки, реформування бюджету і системного бачення, у якому напрямку взагалі повинно проводити це реформу. Бачення механізмів, так? Так, ні. Тобто єдине, що чітко ми бачимо у цьому, це те, що хочуть, щоб малого то мікробізнесу було як можна менше, щоб самозайнятих було як можна менше. А ми ще з вами не говорили про податок на будівництві? Дуже багато. Там і там і податок про будівництво. Там і ті ж акцизи на тютюн та алкоголь, про який говорив експерт. І дуже, там дуже-дуже багато. Вони все це напхали в один закон. Навіщо? Ніхто не може цього зрозуміти, чесно кажучи. Єдине, що я бачу, це може для того, щоб якось там щось сховати, щоб щось не побачили, щось побачили, щось не побачили. Тобто якісь маніпулятивні дії, які в цілому, вони знищують системність. Коли ви кажете, ніхто не знає, задля чого, ви дещо лукавите, я думаю, це питання важко назвати риторичним. Все ж таки, єдине, що я бачу, це те, про що я казав говорити, що економічний блок нашої, керівництва, будемо говорити так, він спрямований на те, щоб малого та мікробізнесу не було, самозайнятих не було, щоб були лише великий бізнес, щоб були корпорації, щоб могли приходити транснаціональні корпорації, і їм було тут легко, щоб конкуренції було як можна менше. Сподіваємося, що не всі занепокоєння справдяться, так? І все ж таки, можливо, ще будуть внесені правки. Не думаю. Залежить від президента. Я вам дякую за участь в ефірі, за вичерпні відповіді та змістовну розмову. Отже, якщо світові сировинні ринки знов не повернуться до такого приємного для наших експортерів зростання, вже за кілька місяців до нового закону доведеться вносити зміни. Принаймні, якщо хочемо, щоб документ зберіг статус ресурсного. Є й інший варіант. Проєкт з відповідними пропозиціями може повернути до Верховної Ради президент. Перш ніж скерувати документ на підпис главі держави, апарат Верховної Ради вноситиме до нього техніку юридичні правки. Також не виключена спроба заблокувати підписання проєкту головою Верховної Ради України через реєстрацію проєктів постанов про скасування підсумків голосування за нього. Словом, остаточну крапку під резонансним законопроєктом 5600 ще не поставлено. Тож триматимемо руку на пульсі. На цьому все. Затишного вечора і до побачення.